19 вересня відзначається таке незвичайне свято, як День смайлика. До речі, вперше комбінацію із двокрапок, тире та дужки використовували 1982 року. Зважаючи на те, як стрімко відбувається прогрес у сучасному світі, не можна оминути увагою сьогоднішній день. Адже люди дедалі більше спілкуються у соціальних мережах. І наразі, щоб швидше висловлювати свої почуття, використовують різноманітні смайлики. Ну, в короткому можна описати смайлики, щоб мої емоції побачили остальні. Смайлики використовувати дуже добре, і найчастіше я використовую, звісно ж, веселі смайлики. Сердечко усміхається. Тобто позитив? Так. Це дуже приємно, коли тобі заганяють смайлики. Проте, звичайно, посміхатися варто і в реальному житті. Адже те, з яким настроєм ми проводимо день, впливає на наше самопочуття, говорять психологи. Усмішка в нас асоціюється з радістю, щастям, здоров'ям, успіхом. Та? І, власне, якщо ми будемо усміхатися, якщо ми будемо ловити себе на тій думці, що мені радісно, мені щасливо, і усміхатися, ну так буде і подалі складатися наше життя і наші дні, і якось так буде приумножуватися позитив у нашому житті. Посмішки можуть висловлювати різні почуття та дії – задоволення, ніяковіння, маніпуляція, насмішка та змова. Тому дуже важливо вміти розрізняти, наскільки щирими є посмішки інших людей. Коли людина щиро посміхається, крім того, що в неї змінюються губи, ми бачимо її зуби, в неї ще й такий специфічний вираз очей. Тобто очі згибаються такою дугою, і ми бачимо, що крім мімічних м'язів навколо рота, все лице реагує. Також психологи кажуть, що особливо важливо, щоб людина дійсно почувалася щасливою. Для цього нам варто більше часу приділяти собі. Нам хочеться поїсти солоденького, нам хочеться погуляти по набережній гарній, та? Нам хочеться піти позагорати там, чи піти на йогу, ну будь-які речі. І точно треба прислухатися до свого внутрішнього голосу і йти за тим, що дарує нам щастя. Тому висловлюйте свої емоції не лише у соціальних мережах, а нехай дружелюбна посмішка сяє на ваших обличчях частіше.